На Сумщині співробітники Служби безпеки України викрили контрабандистів, які хотіли продати за кордон за цінами чорного ринку партію психотропів на суму в 9 мільйонів гривень. Як встановило слідство, до складу наркогруповання входили декілька мешканців Сумської та Чернігівської областей, які планували переправляти контрабандою за кордон, отримані з підпільних нарколабораторій психотропи. Для пошуку клієнтів фігуранти використовували власні зв'язки у кримінальних колах, а щоб переправити товар за кордон, залучали власних наркодилерів. Під час обшуків за місцями проживання та у складських приміщеннях у зловмисників вилучено 15 кг особливо небезпечної психотропної речовини, незареєстровану вогнепальну зброю з набоями, мобільні телефони, флешносії та чорнові записи з доказами незаконної діяльності. Наразі слідчі Служби безпеки України вже повідомили обом організаторам наркогруповання про підозру у замаху на контрабанду психотропних речовин за попередньою змовою групою осіб. Злочинні дії одного з них також кваліфіковано як незаконне придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут психотропних речовин за попередньою змовою групою осіб.